Маю честь сьогодні представити, і ми підпишемо сьогодні відповідний меморандум. Чернівці так само одні з перших долучилися до нашої програми. Це картка чернівчанина. Це муніципальна картка, яка є повнофункціональним платіжним інструментом. Разом з тим, вона дає можливість отримувати додаткові сервіси від муніципалітету, пільгові програми. Насправді функціонал може бути дуже і дуже широкий. Для чернівців саме зараз ця мить. Ми розробили індивідуальний дизайн цієї картки. Це два знакових місця. Чернівецький державний університет і ратуша. Тому сьогодні підписуємо меморандум і починають команди державного ощадного банку і команда муніципалітету активно працювати над впровадженням цього проєкту. Ця програма є на сьогоднішній день, Ощадний банк реалізував її і вже відбувається емісія відповідних карток «Картка киянина». Я сподіваюся, до кінця жовтня ми презентуємо картку львів'янина і незабаром ми зможемо презентувати, і ви зможете її отримати, картку чернівчанина. Є унікальні речі, які розроблені. Це можливість доступу до адміністративних послуг. Це, по суті, електронне самоврядування, яке відкривається для громадянина, отримавши відповідну картку. Це можливість отримати і розвивати величезну кількість дуже потрібних соціальних додатків, пільгових програм, починаючи від комунальної сфери, закінчуючи медициною, виплатою соціальними виплатами учасникам і сім'ям учасників антитерористичної операції, ветеранів антитерористичної операції. Тобто це крок на дуже такому перспективному шляху нашої з вами співпраці. Який саме сервіс і функціонал буде зашитий в цю картку, це насправді будемо вирішувати спільно двома командами муніципалітету з точки зору готовності тих чи інших додатків. Загалом це звичайна платіжна картка. От, до прикладу, в Києві цією карткою можна скористатися до безконтактної оплати свого проїзду в метро. Це один із інноваційних проєктів, коли ти потрапляєш в метро, просто приклавши картку до відповідного платіжного терміналу, проходиш всередину і користуєшся послугами. У Львові буде працювати функціонал електронного цифрового підпису, який дає можливість забезпечити абсолютно іншу якість комунікації громадянина з адміністративними послугами муніципалітету. І ми з готовністю надамо той досвід, який будемо напрацьовувати з ратушою у Львові, чернівчанам. Будь ласка, користуйтеся. Це інноваційні, абсолютно раніше не реалізовані в Україні проекти. До прикладу, школярі можуть отримувати кошти на харчування на цю карточку. Причому, як батьки можуть поповнювати, і дитина зможе їх використати, ці кошти, тільки в столові, а не на придбання чогось неякісного чи негарного. Так само в цей же момент муніципалітет, міська рада може поповнювати цю карточку дітям з малозахищених сімей. І вони нічим не будуть відрізнятися в школі, бо ніхто не буде знати, звідки є поповнення цієї картки. Тобто і соціальний момент тут є, що це не будуть діти другого сорту, яким окремо десь там накривають обід чи ще щось. Якщо ми говоримо про ідентифікацію людини як чернівчанина, то з запровадженням, скажімо так, електронних оплати за паркування в місті Чернівці, то чернівчани за допомогою цієї картки будуть отримувати пільги на, скажімо, чи знижку на паркування, на відміну від мешканців інших міст, які приїхали в Чернівці. І багато-багато інших додатків. Зрозуміло, що легше, і почнемо працювати з соціально незахищених верств населення, з тими, з ким ми сьогодні маємо фінансові стосунки. Завдяки цьому проєкту, коли ми дійдемо до реалізації електронного квитка, ми до нього дійдемо, то ми будемо чітко розуміти, куди, коли і скільки їздили та чи інша категорія людей.
скільки коштів ми повинні відшкодувати тому чи іншому перевізнику за те, що він перевіз пільговика. Як тільки буде оголошено про безпосередню вже емісію, треба буде просто звернутися до відділення Ощадного банку, заповнити стандартний пакет документів, отримати цю картку і задоволення від її використання.